Hallo. Зв'язок є. Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми виходимо в стрім з іншого місця. Чому? Тому що минулого разу, коли закінчувався наш стрім, почав глючити зв'язок. Навіть не дивлячись на те, що виходили із того місця, де завжди було нормально, з того самого пристрою. Не знаю точно, яка причина, можливо, там якісь технічні неполадки, але перечитавши ваші коментарі, наткнувся на декілька, де ви пишете, що не поширюється відео. І ми самі по собі бачимо, що є в нас наші, з нашої команди хлопці, які поширили відео, але воно в них на сторінці чомусь не пішло. Тому сьогодні вийшли з іншого місця. Навіть розглядали з хлопцями можливість попробувати вийти з нашої сторінки, з групи «Тячівські повстанці», але все ж таки вийдемо, мабуть, з неї іншим разом, тому що якщо такі неполадки, ну, можливо, там хтось втручається, намагаються якимось чином заблокувати, я в технічних питаннях не сильний, але все рівно треба пробувати якісь варіанти. Тому я анонсую, завтра вийду десь біля 7-ї години, просто тестово з групи «Тячівські повстанці». Я розумію, що часто ми цього не робили, але ну, я думаю, знайдемо про що порозмовляти. Сьогодні пропоную поговорити в такому форматі. Я вам розкажу, що відбувалося за цих останніх 2 дні, дуже коротко. І дуже би хотів поспілкуватися, попробувати в прямому ефірі, якщо хтось бажає долучитися. Звичайно, я дуже би хотів, щоб це хтось був із людей, які вам відомі. Дуже би був не проти поспілкуватися з Артемом Семенихіним, бо тому, що бачу, хтось часто в етерах, в інших етерах говорить, що там Тячівські повстанці і Артем Семенихін, ви наші стосунки знаєте, ініціатива 14-го числа є не нашою. Але якщо ви спостерігали за нашими діями, ми прийняли рішення підтримати її, закликати людей. Але в тому випадку, коли чітко вдасться сформувати до того часу, як треба буде виходити, ну, як мінімум за неділю, розуміння, стратегію, хто нас веде, куди нас веде, ми про це вже говорили. Тому, якщо має можливість Артем Семенихін, чи можливо, я дивився стрім Олега Заболотного, друга кія. Він 2 рази в стрімі згадував моє прізвище. Не все мені стало зрозуміло, ніби і нічого такого поганого, але каже ті ж самі слова Іван Малько і Артем діятелі. Ну, якщо в друга кия, я вважаю дійсно, він правильно говорив. Я можу називатися його побратимом, ми дещо разом пройшли. Якщо хоче поспілкуватися, я буду тільки радий, долучу до ефіру, я думаю, вам буде цікаво. Я готовий відповісти на будь-які запитання. Так само можете долучатися будь-хто, чи завтра так само в групі легше вести діалог, і тим людям, які за нами спостерігають, буде набагато зручніше зрозуміти, легше зрозуміти, що ми хочемо, для чого воно нам потрібно, чи будемо ми кудись виходити, чи ми просто там говоримо ні про що. У діалозі набагато легше про це розмовляти. Добре, тоді переходжу до справи, чекаючи, що хтось все ж таки зголоситься, і ми покажемо приклад, бо ми від своєї думки не відмовилися. Все ж таки до 7-го числа спробуємо поспілкуватися зі всіма людьми, які можуть підняти народ у прямому ефірі. Ми, по крайній мірі, будемо робити все від нас залежне. Тому тепер, що було за ці 2 останні дні? Були позитивні події, тому що до нас на зв'язок вийшло декілька людей, яких ми хотіли чути. Я тепер не буду говорити, хто. Вони мене на це не повноважували, але в приватній розмові вони дали нам зрозуміти, що вони підтримують нашу ідею, що дійсно потрібно об'єднуватися. Я думаю, вони, ну, якщо не бачать цей ефір у прямому етері, то подивляться його в записі і можливо, вони там завтра долучаться чи коли. Саме головне, чого ми добиваємося, щоб ми дали людям, які мають можливість все ж таки вийти, але поки що не вірять, що з цього щось получиться, відповіді на всі запитання, щоб вони розуміли, куди, з ким, для чого і що буде далі.
Чекаю на включення. Що вам розказати? Я хотів би дійсно, щоб кожна людина, кожний, ну, хто має досвід заклику людей на протестні акції, відповів вам, не нам, а вам у першу чергу на питання, чи вони планують щось зробити до виборів, чи вони не планують, чи вони йдуть на вибори. Ну, принаймні ми спробуємо це зробити. Дивіться, щоб було легше мені з вами спілкуватися, якщо немає, ну, я не бачу у віконечку, що хтось проситься долучитися до ефіру, було б зручніше так поспілкуватися. Можете ви задавати питання, я буду готовий на них відповісти. Але прошу вас, не питайте про подвійне громадянство венгерське. У нас інших паспортів немає, я не знаю, що вам про це говорити. Я це не підтримую, не засуджую. Люди прийняли якісь там рішення, бо часто бачив такі відповіді. Якщо вас щось цікавить, то питайте про 14 число, чи можливо питайте, що ми там, або робіть зауваження, що ми не так зробили. Буду радий вам відповісти. Чекаю на ваші запитання. Добре, нема, не хотіло бися коментувати знову ж таки тих людей, які про нас згадують, що вони не вірять, що можна в такий спосіб щось змінити, але ну, давайте про Олега Заболотного. Я все ж таки скажу, я дійсно поважаю цю людину, не маю до нього ніяких зауважень, але маю право відреагувати на тому, що він дійсно згадував у своїх етерах нас. Ми вже говорили, наш представник був на конгресі, і ми підтримуємо конгрес, але не розуміємо, чому вони не розуміють, що такий... таке бачення їхньої перемоги, ну, є принаймні дуже оптимістичним. В виборів ми не віримо і намагаємося все зробити для того, щоб... Нема зв'язку. До виборів. Ну, бачу, є якісь питання. Чи є у вас спільний кандидат у президенти? У нас нема кандидата, ми вже відповідали. Він і не може де взятися. Є... Я думаю, щось перебиваю, вибачаюся, друзі. Щодо спільного кандидата, я думаю, що якщо ми дійсно вдасться зустрітися всім і в прямому ефірі поспілкуватися, буде дуже чітко ясно, хто вже йде на вибори, хто нема. У нас спільного кандидата нема. Спочатку цих треба зняти, а потім думати за кандидата в президенти. Згідний 100%, ми повторюємося, ми ходили на всі мирні марші, абсолютно на всі. Я вже говорив, починаючи із границь, коли Михайло Саакашвілі переходив. Ми ходили на абсолютно усі акції. Ми були, ну, відповім щодо, ну, дивіться, коли в 16-му, по-моєму, році перед на Майдані Незалежності, коли вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні, і тоді зібралося дуже багато військових. Вони чомусь розійшлися, ну, вони сказали, що президент пообіцяв їм, що вже все буде добре, але РПС прийняло рішення залишитися. Вони ночували біля стели 3 ночі, про це говорив Юра. І у мене на сторінці є фотографії, 2 ночі ми там ночували з хлопцями, стояли на периметрі, очікували розгону. Ми там були. Минулого року, коли Нацкорпус «Свободою» пройшлися 22 числа, а приїхали ми на Майдан Незалежності ще 18-го, дочекалися всіх спроб політичних різних рухів, громадських організацій, сподіваючись, що щось буде відбуватися, навіть прийняли рішення дочекатися, не дуже вірячи в те, що з того щось вийде. І 22 числа, коли Нацкорпус буде проходитися великою кількістю. У нас теж є фотографії, постояли, послухали вимоги, побачили, як міліціонерів, не маючи, хлопці сміливо у маєчках, як ви пишете у своїх постах, однакових з хорошими колонками. Але ключове в тому, що
Ми там були. Були із РПС, були із свободівцями, з націоналістами, були із рухом нових сил, були всюди. Тепер просто ми хочемо не переконати вас, що ми там щось можемо зробити, а хочемо їх всіх тепер закликати, тому що кожному з них нам є що відповісти. Закликати до спільного круглого столу і прийняти рішення. Нехай вони відповідять, чи вони дійсно закликали людей для того, щоб підніматися, бо вони хочуть щось змінити, чи це просто були якісь там політичні там вислови, мітинги. Я думаю, це розумно. Поки ми не зрозуміємо і не об'єднаємося, доті Порошенкові навіть не треба нічого придумовувати. 15-20 кандидатів, я думаю, всі ви погодитеся, зроблять президентом Бойка Юлію Володимирівну або того ж самого Порошенка. Це дорога не те, що в нікуди, це дорога у нас просто не буде. Через 2 роки такої країни на карті світу, як Україна, може взагалі не бути. Є можливість щось змінити, дуже мало часу, і я знову ж таки говорив, ми не закликаємо до військових переворотів, поки що не відчуваємо ніякого утиску з боку влади. Не знаю, можливо, вони щось і готують. Є в нас інформація, що там от є команда там придумати для нас якесь покарання, щось там нам підкинути. Ну, але це таке. Ми цього не боїмося. Ми до цього готові. Але точно кажу, що ми хочемо, щоб люди, всі люди повірили, що лідери громадських організацій об'єдналися, виробили спільну стратегію, і тоді, я думаю, що Вірменія буде завидувати нам. Як ви думаєте, чи приймуть закон, який забороняє критикувати владу, і хто такий? Думаю, що приймуть все, і 3 колеса чи 3 машини в черзі, що Янукович придумовував, це буде вже казочкою. Я думаю, вони вже багато чого такого не приймали. Я думаю, що вони будуть визнакувати злочинними через будь-які там печерські суди, будуть визнавати злочинними організаціями і Конгрес, і тячівських повстанців. Де буде будь-яке слово, яке там суперечить, що до якого можна докопатися, я думаю, це буде підставою для визнання цих людей злочинними угрупуваннями. Вони будуть нас блокувати, сажати по тюрмах. Ви бачили, що робилося із Савченко. Я не кажу, що я підтримую її з хлопцями, чи ми, ну, ми не я, а ми, або щось там ми їй не віримо. Я думаю, що вони упакували її туди ні за що. Так що від цієї влади нема чого чекати. Якщо вони випустили топаза, а знаєте, що роблять із торнадівцями, то що, про які питання ви задаєте? Впевнений, що буде так, вони будуть це робити. Слава Україні, героям слава! Андрій Пасічник, привіт, друже. Злочинців допускати до виборів не можна. Я трошки повернуся. Я дійсно, я чекаю, можливо, дивіться, я ще таке скажу. Сьогодні я пропустив дзвінок, ну не взяв дзвінок від одного громадського активіста, від Андрія Матрея. Нещодавно з ним спілкувався, я знаю, що у Андрія є ініціатива, він проводить на сервері якісь спілкування. Я поки що відмовляюся від того, давайте я поясню. Я не зміг переконати його, чому я це не роблю. Давайте я спробую пояснити тут. Якщо Андрій хоче, нехай долучається, я відповім на будь-яке його запитання. Я поки що не маю, що тим людям відповісти, не дивлячись їм в очі, я говорив. Я буду говорити, порадившися з нашими хлопцями, тільки у прямому ефірі. Щось ми переключили. Щось не то нажав. Тому Андрій, Сергій Кириченко, Запоріжжя, десь у групах, у нас, я вам говорив, є обласні групи, пише мені, що далі. Ну, тепер бачу, ніби підтримує, ніби розуміє. Але я кажу, я тут готовий відповісти на будь-яке запитання. Чи це буде громадський активіст, чи це буде, ну, я не буду говорити якихось тих великих таких фамілій. Наша діяльність відкрита за останні 4 роки, і нам нема чого соромитися. Головне, не хто буде президентом, а чи зможемо відбудувати систему, яка зможе контролювати владу. Ми про це говорили, тому ми й говорили, що ми особисто намагаємося зробити так, щоб люди мали можливість впливати на будь-яку владу у спосіб,
такий, який не потребує поїздок до Києва, в себе вдома, координуючи свої дії легко, дуже легко, через групи. Головне, щоб була комунікабельність. Ми можемо в будь-який час зібратися, піднятися, але це дуже саме головне, щоб вони комусь вірили, щоб та людина там, чи декілька людей одночасно закликали, і люди в своїх місцях зробили будь-яку владу, притягнули до відповідальності. Я сподіваюся, що так і буде, буде нова влада, і ті, хто все ж таки наважиться посісти якісь посади у нових урядах, у нових парламентах, то вони будуть дуже сильно ризикувати, бо люди вже не будуть чекати, доки вони вкоріняться 4-5 років, а за 3-4 місяці притягнуть їх до будь-якої відповідальності. Ми над цим працюємо. «14 жовтня ви будете з Семенихиним?» Вже говорив, кажу, чи будемо, чи не будемо. Я поки що не впевнений. Ми людей, ми сказали, що ми підтримуємо тих хлопців, які разом із Артемом закликали. Це були представники з різних регіонів. Я перепрошую, я майже нікого з них візуально не знаю, але це нічого не означає. Я думаю, що це громадські активісти такі самі, як і ми. І до їхніх слів варто дослухатися. Але я кажу, ми не можемо виключати такого варіанту, що Аваков буде намагатися якимось чином через листівки про те, що вони говорять, притягнути, запросити, якимось чином визвати хоч до 2-3 тисячі звичайних людей, які не належать до їхніх нацдружин там, чи до нацкорпуса, і в такий спосіб спробують захопити владу. Під прокуратурою, я вже говорив, я бачив депутата з Народного фронту, можливо, людина і непогана, але це мене наштовхує на сумніви, що це не робиться із якоюсь метою, з давно спланованою. А ще гірше, що цим може скористатися третя сторона. Вони вже це робили. І чи вийдемо 14, чи не вийдемо? Можливо, що поїдемо, якщо не вдасться нічого зробити, якщо все так і буде відбуватися, ми будемо діяти і надалі в тому напрямку, щоб все ж таки почути думку лідерів, яких опозиційних. Якщо нам цього не вдасться зробити, навіть якщо приїдемо 14-го в Київ, якщо ми побачимо там Тягнибока із Білецьким і побачу тих 15 тисяч того, вийду в ефір, подякую всім, що спостерігали за нами, і поїдемо додому. Коли ми їхали туди, ми говорили, що маючи підтримку там 50 тисяч чи скільки лайків, ми їдемо конкретно, ми вдома сказали, що ми будемо робити, через як будемо робити. Ми, приїхавши туди, сказали, що ми зробили що? Взяли в один руку телефон із лайками і пішли того виконувати. Тепер обіцянок ви від нас таких не почуєте, тому що ми за свої слова привикли відповідати. Тому, мабуть, будемо їхати навіть для того, щоб подивитися, щоб звідти вийти в стрім. Для нас це не є великою проблемою, але пхатися в якісь там, чи бути розмінною монетою в чиїхось іграх, повірте, ми вже чомусь навчилися теж. Але дуже би хотілося, навіть не будучи ініціаторами цієї акції, спробувати не то, що там втрутитися, вплинути, бо все ж таки ініціатори і повинні вести тих людей. Але щоб вони точно пояснили, щоб до тої акції долучилися всі рухи, які називають владу злочинною, і щоб з цього щось вийшло, бо це вже жовтень, що зимою буває, ми вже бачили. І потім приходять вибори, я думаю, що це буде погано. Так, як ви думаєте, про це я вже говорив, про прикривати. Трошки перебиває, можливо, навіть виключиться. Тут у нас є Wi-Fi, вроді би зв'язок класний, але я не виключаю такої можливості, що хтось намагається втрутитися. Можливо, це нереально, я не знаю, мене ніколи не блокували, я в себе на сторінці якихось таких поганих речей не запощую, але тут дозволяю собі не просто критикувати владу, а й обзиваю їх там, в міру нецензурними словами. Тому говорю, завтра спробую вийти тестово з групи «Тячівські повстанці», прошу людей, які дивляться, додавайте туди в групу, долучайте своїх друзів, яких вважаєте патріотами. В тій групі «Тячівські повстанці» є там більше 16 тисяч людей. Ми долучали тільки тих, які нас підтримували. Це загальнодоступна група. Вона не має відношення до закритих чатів, до інших груп.
А там можна будь-що обговорити. В тій групі завтра спробую вийти, можливо, будемо працювати і через групу теж. Навіть там завтра там повідомлю ще декілька акаунтів своїх друзів, просто їх вам нагадаю. Взимку ви за ними спостерігали. Більшість із вас, цих хлопців, ми користувалися тими акаунтами, вони виходили в стріми, тому що ну, треба себе убезпечити тим, що можливо там будуть втручатися у ці фейсбуки. Юрій Заболотий, Ваня, як там ветер спільний вийти? О, ну там є віконечко, я не знаю, колись мене Рустам, перший раз, коли були ті події в Тячеві, я вдячний Рустамові, він тоді запросив мене у приватній переписці, я йому написав, навчи мене, будь ласка, і покажи, що робити, і допоможи мені, якщо буду там щось не так говорити, бо я не маю досвіду. Він мене заспокоїв, показав, як зайти, тепер спробую Юрію показати. Є внизу таке віконечко. Два дядьки, один в квадратик, один просто. Треба, по-моєму, туди нажати. Я пробував сьогодні виходити. Ну, чисто ми створили два таких аккаунти і потім їх удалили, щоб попробувати щось перевірити. Я навіть більше того скажу, завтра будемо в групі пробувати створювати якісь чати. Якщо не вдасться, там за круглим столом. Якщо вдасться, можливо, бачу, дивиться Андрій Матрей, може хтось підкаже, може ви знаєте, як у групі у загальнодоступній. Зробити так, щоб одночасно говорило не двоє людей, ну не знаю, чи це технічно можливо, а декілька. Було б непогано, спочатку самі там троє-четверо поспілкуємося, проанонсуємо цю подію, я думаю, буде цікаво, буде багато переглядів і багато перепостів. На інший раз, ну якщо запросимо вже хоча б в такий спосіб долучитися наших лідерів, то може так хоча б поводиться. Я не хочу говорити, що вони чогось бояться чи що. Нам треба достукатися до них, знайти, ну, мотивувати їх, щоб їм було цікаво. Я не переконаний, я думаю, коли побачать, що є велика аудиторія, вони все ж таки погодяться поспілкуватися у прямому ефірі. Юрій, нажимай. Я теж не дуже знаю, кого можна додати. Попробую запросити сам. Ні, Юра, щось мені не виходить. Все ж таки ти мусиш, мабуть, нажати на цей квадратик. Ну, якщо ні, то завтра поспілкуємося. Я знаю, що ти є в групі Тячівські повстанці. Я думаю, що люди будуть знов дивитися. Добре, був, мабуть, цікавий коментар. Так. Чому не піднімаєте питання перепису населення? Друзі, зрозумійте, ми не політики. Нам багато, мені що в приваті пишуть там різних порад. На думку тих людей, як можна у такий, або в такий спосіб перемогти. Ну, я розумію, що це треба писати, ну, але як ми їх це змусимо робити? Говорити про те, чого ми не, на що ми не можемо вплинути. Ви бачите, ми знаємо всіх людей, я вам говорив, не просто знаємо, а ми дуже добре знаємо тих людей, до яких тепер звертаємося, і то не можемо до них достукати. Я відповідально заявляю, ні до кого не звертався в приватному тому, але ми вже говорили, можливо, ви на це чекаєте, може бути, що з понеділка поїду в Київ, буду шукати з ними такої зустрічі, буду пробувати навести якісь комунікацію і переконати їх все ж таки вийти зі мною в прямий ефір. Буду звертатися, я вже говорив до Дмитра Гутмана, до хлопців, до Ігоря Громова. Нехай буде декілька стрімерів, поспілкуємося. Я думаю, це піде на користь. Добре, дивіться, друзі, я тоді.
Ще хвилинку-дві до нас приїхали друзі з Києва. Це Йосип Пономаренко, людина, яка після Іловайська була в полоні. Він є нашим односельчанином, дуже добрим нашим другом. Він аполітична людина, але взимку з нами був перед Верховною Радою. І ніколи, ну, я виходив в стріми із приміщення поліції, куди затримали, де були затримані наші хлопці. Вони, я дуже їм вдячний, ті всі хлопці від нас не відходили, я їх про це не просив, але вони, ну, були переконані, що нас треба охороняти. Вони, ми їм дуже вдячні, вони є сьогодні в нас, вони пройшлися по горах. Я, якщо не проти, хлопці... Будемо всі. Куди покажешся? Якраз зайшли. Всім доброго вечора. Їх є більше. Хочеться з ними поспілкувати, бо в них сьогодні поїзд. Треба буде довести їх до Мукачева, щоб допомогти доїхати. Бо хлопці пройшлися горами. Тримають себе в формі. Тоді добре. Я буду закінчувати. Дякую вам за запитання. Якщо хочете поспілкуватися, ще раз кажу, завтра в 7-й годині я тестово попробую вийти із групи Тячівські повстанці. Якщо маєте можливість, достукайтеся до людей, яких би ви хотіли, щоб з нами поспілкувалися. Я запрошую будь-кого. Ну, не Бойка, звичайно, Шуфричем, тих ми будемо інакше запрошувати, але наших друзів, бо я говорю, ми вже говорили, ми підтримуємо і рух нових сил, і людей, які там ходять. Наше ключове було прохання перед Верховною Радою, щоб всі забули про політичні вподобання. Сьогодні не час. Якщо дійдуть діло до виборів, тоді будемо говорити про партії, про кандидатів, будь-про що інше. Сьогодні треба зібратися в один день, дружньо вийти і сказати тій владі, що ми більше не хочемо бачити їх у нас на роботі. Скажеш? Доброго вечора, друзі. Я буквально пару слів хочу сказати. Дивіться, я на 100% переконаний в тому, що ми, якщо зуміємо об'єднатися, ми маємо повні шанси перемогти. Якщо ви відмовчуєтеся, сидите, чекаєте, я не знаю, що ви чекаєте, не маєте мужності хоча б зробити, ну це принаймні це є виклик від нас. Зустрітися в Києві за круглим столом, пояснити людям, чому ви їх викликаєте, чому ви їх піднімаєте, що ви їм обіцяєте. Якщо ви відмовчуєтеся, от ви будете винуваті в тому, що після цієї неудачі, от прийшовши до влади ці всі риги, ви будете кусати собі лікті. І будете відповідати за ці всі наслідки, в яких наша країна опиниться. Так що ви маєте ще час, просимо вас, закликаємо вас, вимагаємо від вас, звертайтеся до людей і пояснюйте повністю, чи і людям, і нам пояснюйте от причину, чому ви не виходите. Все, дякую. Одне речення, на ваші заклики, на Майдан, на кордони, будь-які події, починаючи там із 2014 року, ми постійно відгукувалися. 17-10-17, якщо хочете, подивіться у мене на фотографії, на акаунті є фотографія, одна, я думаю, скромна, 20, ну, точно 20 тячівчан було. З першого дня приймало участь у встановленні наметів, половина стояло, тримало периметр, коли наступав Беркут, щоб знести ці намети. Ми залишилися з першого дня до останнього. І не тільки, всі, абсолютно всі заклики ми підтримували. А ми вас просимо всього-навсього не з нами вийти, а можливо там у нашій присутності, або хоча б без нас, десь у прямому ефірі ми можемо за вами спостерігати так. Із дому, але будь ласка, зберіться і попробуйте все ж таки домовитися. Це дуже важливо. Втрачаємо країну. На вас велика надія. Слава Україні! З Богом!